Вітаю! Пропонуємо вашій увазі випуск новин телевізійної інформаційної служби Лиманського району. У ньому ви дізнаєтеся про події, що сталися в Одеському регіоні, на території Визирської ОТГ та в інших населених пунктах району. З вами Наталія Привалова. Доброслав готується до 4-го фестивалю «Доброславські Миколаї». Наразі вже майже закінчилися головні приготування. Звичайно, планують встановити й нові національні рекорди. Організатори, як і всі 3 роки до цього, підготували купу цікавих заходів та розваг. Чим дивуватимуть – дивіться у наступному сюжеті. У Доброславі традиційно 19 грудня пройде фестиваль «Доброславські Миколаї». Організатори вже звикли дивувати гостей святкування не лише масовою ходою Миколаїв, а й різноманітними рекордами та цікавинками. Не виняток і цей рік. Вже вчетверте доводиться вигадувати щось нове. Та й це не випадково. Фестиваль настільки популярний, що вже має славу далеко за межами Лиманського району. Цього року він буде ще цікавіший, ще змістовніший, ще яскравіший, ніж був минулого року. Ну, перш за все, я хочу сказати, що збільшиться в нас і кількість Миколаїв самих, тому що доєдналися до нас інші громади, які цього року активно беруть участь у підготовці до свята, приїжджають на засідання оргкомітетів, шиють костюми і працюють спільно з нами, готують концертну програму велику, тому буде їх значно більше. У святковій ході візьмуть участь інші герої, крім святих Миколаїв. Звичайно, який же фестиваль без рекордів? Традиційно тут готують ялинку. І якщо у минулому році була з дисків, то цьогоріч – морська тематика. Мушлива ялинка повинна здивувати всіх, ділиться Людмила Прокопечко. Але всіх секретів не розкриває, лише деякі деталі. Ми плануємо 2 рекорди в цьому році. Один уже він трохи якби відомий, тому що ми кажемо, що кожного року нова креативна ялинка. Ялинку ми вже зробили, вона дуже цікава, дуже красива буде. І знову ж таки це буде одна із родзинок нашого фестивалю. Як завжди, величезна кількість подарунків для дітей від Святого Миколая. В цей же день ми відкриємо нашу резиденцію. Вона цього року збільшилася вдвічі, вдвоє, стала набагато більшою, тому що дітей, бажаючих прийти, багато, а наша резиденція поміщала не дуже багато. Звичайно, не обійдеться і без святкового ярмарку. Так, на фестивалі будуть працювати фудкорти зі смачними наїдками, чаєм та глінтвейном. Майстри презентують своє уміння у вигляді виробів хендмейд. А на згадку про доброславських Миколаїв можна буде зробити чудове новорічне фото біля однієї з 4 фотозон, або ж біля всіх. Ближче до вечора обов'язкова концертна програма. Варто зазначити, що наразі ведуться перемовини стосовно додаткових рейсів маршрутів рутних таксі з Одеси на Доброславських Миколаїв. Маємо прохання від мешканців міста Одеси зробити додаткові рейси автобусні, щоб люди змогли приїхати на фестиваль. Ми зараз це питання якраз вирішуємо. Я думаю, що найближчим часом ми повідомимо, скільки буде додаткових рейсів і як люди з міста Одеси, можливо, з міста Южного, зможуть приїхати до нас на фестиваль. Фестиваль «Доброславські Миколаї» стартує 19 грудня о 15-й годині, а вже після фесту у селищній раді почнуть готуватися до Нового року та Різдва. Вже вшосте всеукраїнський багатожанровий конкурс «Віват Витоки» мандрує регіонами України. 1 та 2 грудня конкурс відбувся в Одесі. Його учасниками стали представники творчих колективів регіону та півдня України. Визирську громаду гідно представляли народний дівочий ансамбль «Райдуга», вокалісти Катерина Уколова, Вікторія Бідна, Христина Костенко та Владлена Стоянова. А відкривав конкурс зразковий духовий оркестр «Визирські Сурми». Всі вони повернулися додому переможцями. Поважна журі 6-го всеукраїнського багатожанрового конкурсу «Віват Витоки» закінчила свою роботу 2 грудня після підведення підсумків та слухання учасників, які виступали у номінаціях «Вокальний та інструментальний жанри», «Фольклорна творчість», «Театральне мистецтво», «Акторська майстерність».
Дуже напруженим видалося 1 грудня. В цей день у два тури журі прослухало понад 70 виступів. Визирську об'єднану територіальну громаду гідно представив народний дівочий ансамбль «Райдуга», який зайняв 1 місце. Вокалісти Катерина Уколова, Вікторія Бідна, Христина Костенко та Владлена Стоянова зайняли 2 місця у своїх вікових категоріях. Відкривав конкурс зразковий духовий оркестр «Визирські Сурми», який став лауреатом премії 1 ступеню. Бути кращими – це дуже відповідальна місія, каже Степан Скочепець, ідейний та творчий натхненник колективу «Легенди», про майстерність якого знають далеко за межами України. Ми кожен раз доказуємо, що ми є кращі. От, і нехай на нас рівняється. А ми будемо рівнятися на всеукраїнському конкурсі. Ми будемо їхати 12 грудня в місто Запорожжя на міжнародний конкурс виконавців на духових інструментах. Там будуть виступати оркестри музикальних училищ, консерваторії і академії. Ми будемо з ними рівнятися. От ми туди повинні рівнятися. А на Одеській області нехай нас рівняється. Бути кращим та задавати ритм – таке кредо у Ігоря Фортуни, який є барабанщиком у зразковому духовому оркестрі «Визирські Сурми». Що залежало від тебе, від твоїх друзів на сцені зараз? Ну, від друзів, щоб вони дуже добре зіграли. А від мене я должен був давати темп і должен був хорошо грати. Злагоджений та спрацьований колектив – ось запорука успіху, каже Володимир Качура, що майже все своє життя грає на духових інструментах. У мене інструмент сакс-тенор. Це... В общем, ведущая мелодийная группа. Это баритоны, это саксофоны, тенора, альтушки. И вот эта группа, как говорится, ведет мелодию в основном. Вот это такая у них задача. Одеський регіон – це багатонаціональна родина. На 6-му всеукраїнському багатожанровому конкурсі «Віват Витоки» Владлена Стоянова представила пісню болгарською мовою. Вона та Катерина Уколова, Вікторія Бідна та Христина Костенка зайняли 2 місця кожна в своїй віковій категорії. У сучасному світі краще змагатися талантами та майстерністю, впевнено кажуть учасниці народного дівочого ансамблю «Райдуга», який заволодів 1 місцем серед колективів естрадних вокалістів. Для Алли Коновалової, Ілони Бриченко, Інни Пахольчук та Сніжани Дмитренка – це закономірність, бо співали вони пісню «Сміливих дівчат». Вона весела, вона зараз модна, ну, вона класна. Да, вона не тільки модна, але вона як-то близько к серцю дуже лежить. Ми її коли почали вчити, а от так вона просто лягла. Лягла вот, зразу до душі пісня, да, правда? Зразу всім лягла до душі. Ну і дає на те, щоб ми були сміліше. Так, від конкурсу до конкурсу відточують свої таланти вокалісти та творчі колективи Визирської громади. Головне – це зростання їх майстерності, каже Оксана Помінчук, художній керівник Визирського будинку культури. Її, як і керівників колективів-переможців «Райдуга» та зразкового оркестру «Визирські Сурми», теж відзначили подяками конкурсу «Віват Витоки». Головне не перемога, а участь, тому що вони обмінюються опитом, вони дивляться, як це, що це, вони, можливо, щось для себе беруть, вони знайомляться, вони спілкуються між собою і, звичайно, вони порівнюють себе з кимось. Тобто це така старт, да, до інших перемог, да, у майбутньому? Ну так, я вважаю так. Після завершення музичного свята учасники домовилися зустрітися знов на наступному 7-му всеукраїнському конкурсі «Віват Витоки», щоб знов відкрити нові імена та нові таланти. Задля цього робота у творчих колективах триває, бо саме через спів, через музику та фольклорний колорит всі вони передають свою любов до рідної землі, до своєї громади. Ким ти станеш, коли виростеш? Таке питання зазвичай ставлять кожному першачку. А що робити, коли ти учень старшої школи і не можеш вирішити, яку професію обрати? На допомогу приходять профорієнтаційні уроки. У Сичевці, наприклад, нещодавно провели такий. На захід запросили знімальну групу телеканалу ТІС-ТВ. Наші кореспонденти розповіли старшокласникам про принади журналістики. Окрім того, учні мали змогу на власному невеличкому досвіді відчути, що таке бути журналістом. Більше подробиць далі у сюжеті.
Відчути себе на годину журналістом мали змогу школярі Сичавської школи. Так, для старшокласників, котрі наразі вирішують свою подальшу долю та обирають вищий навчальний заклад, провели профорієнтаційний урок, на який запросили нашу знімальну групу. Головна мета – розповісти про те, що ж собою представляє така професія, як журналіст. Зараз учні 11-го і 9-го класу стоять на порозі вибору майбутньої професії. Я хочу сказати, що нас у школі силами класних керівників і вчителів проводяться такі своєрідні профорієнтаційні уроки. В цьому допомагають нам, звичайно, батьки, але батьки зі своєї позиції життєвої підказують дітям, приходять просто навіть із консультаціями. Наші діти відвідують дні відкритих дверей, я знаю, їздять із батьками, і ми особисто, педагог-організатор возила дітей теж на день відкритих дверей. Перша частина уроку – теоретична, а вже на другій кожен бажаючий учень міг стати кореспондентом. Школярі один з одним випробовували свої сили у журналістиці, взяли інтерв'ю навіть у педагогів. Питання від учнів – чому потрібно зараз визначатися з професією? У кожного є якийсь определений задаток, от, можливості, і він вже, в принципі, має бути готовим к тому, от, яку професію вибирати собі в майбутньому. Это очень важно, потому что если человек идет в ту специальность, которая потом окажется не его, для человека это будет сложно, тяжело и очень неудобно. Нужно будет в каком-то определенном промежутке жизни что-то менять, что-то уже... Конечно, мы сейчас настроены на то, что каждый человек должен учиться на протяжении всей жизни. Это очень хорошо, вот, но хорошо, когда он учится и углубляет свои знания, которые у него есть уже. І, звичайно, запитували один у одного, чим їм сподобався такий профорієнтаційний урок та чому вирішили його відвідати. Определитися зі своєю професією, узнати, а яку професію ти б хотіла освоїти? Освоїти? Ну, я поки що не определилася. Ну, якісь предположення є, мечти? Мечти? Путешествовать. Какую страну ты бы хотела посетить первой? Южная Корея. Почему именно эта страна? Южная Корея, она сейчас в нашем мире, она очень современная и интересная культура для меня. Мне это дуже цікаво. Я хочу, може, після цього року, може, мені зміниться моя мрія, я стану не логістом, а може піду на факультет журналістики. Які професії вас більше всього подобають? Мені дуже подобається туризм. Я задумалась над цією професією, також задумалась над професією логіста і задумалась над професією лікаря. Були і серед учнів ті, хто вже майже вирішив обрати для себе журналістику. Після ЗНО куди ти збираєшся поступати? Є багато меч, так сказати, але определеного... Какой-то, не знаю, или нужен на журналиста. Угу. Почему именно эту специальность ты выбрала? Что это интересно, я люблю писать, я люблю читать, что-то создавать новое, спрашивать, там, общаться с людьми. У Сичавській школі подібні уроки проводять регулярно, а ще учні відвідують дні відкритих дверей у вищих навчальних закладах Одеси. Наприклад, побували в академії при президентові України, Національному університеті Мечникова та інших. Подібні виїзди стають у нагоді старшокласникам, адже вони можуть побачити на власні очі місце, в якому, можливо, проведуть найближчі 4 роки свого життя. На цьому наш випуск завершено. Телевізійна інформаційна служба Лиманського району бажає миру, здоров'я, успіхів і благополуччя. З вами Наталія Привалова і я прощаюсь до наступної зустрічі.